Що може поєднувати цих двох чоловіків? Сина президента-втікача Януковича Олександра і футбольну зірку, нападника клубу «Барселона» Неймара. Хто стоїть між ними? А виявляється, вона. Зірка плейбоя, модель з Балкан Сарая Вучеліч. Раніше у неї був роман з футболістом Неймаром, а тепер сербська преса пише, що поруч з'явився Олександр Янукович. Кажуть, тепер на батьківщині красуні син опального президента розгортає великий будівельний бізнес, попри всі санкції. Чи правда це? Наша Тетяна Штан не просто провела розслідування, вона пройшла чорногорськими маршрутами і дісталася до зірок плейбою. І запитала у Сарая Вучеліч напряму. Вона зірка реаліті-шоу та журналу «Playboy». І колишня дівчина футболіста Неймара. Він – бізнесмен-утікач з України, якого розшукує СБУ за економічні злочини. Імена Сараї Вучеліч та Олександра Януковича з'явилися в одному з балканських таблоїдів. За інформацією видання, вони розпочинають спільний бізнес на березі Адріатики. Ми зустрінемося з нею, аби з перших вуст дізнатися, що правда, а що ні. Мені здається, нині наша інвестиція чи не найбільша у Чорногорії. Після втечі Віктора Януковича про його сина мало було що відомо. Колись його називали найбагатшим українцем, але зараз бізнесом у нього не складається. Збудовані у Донецьку великі бізнес-центри та житлові комплекси нині пошарпані шрапнеллю і не приносять прибутку. Вкладати гроші у будівництво спробував у Росії, де зараз переховується. В Санкт-Петербурзі орендував офіс в покинутому заводі «Арсенал». Завод знаходиться в центрі міста, там рядом набережне. Ну, тобто, там є потенціал для заробітку. Російській журналістці Ірині Панкратовій вдалося з'ясувати. Молода фірма встигла вкласти 100 мільйонів рублів, а це майже тисяча доларів. По отчетності видно, що ці гроші, вони були вложені, потрачені, і там навіть була якась небольша чиста прибыль. Ну, тобто, це не була пустишка, щось от якусь діяльність компанія вела. Заговорили навіть, що син Януковича забудує колишню територію слідчого ізолятора Крести, який перенесуть за місто. Але у Саші-стоматолога, як його й досі називають в Україні, в Росії щось пішло не так. Тепер його будівельний бізнес – інтерес у Європі. Черногории говорит то, что его бизнес здесь, который он пытался делать, он был тоже девелоперским. Мы едем на узбережье Адриатики з'ясувати, чи збирається Олександр Янукович поміняти Росію на Чорногорію. Олександра тут вже більше 5 років. Приїхала з Києва. Каже, українців тут стає дедалі більше. Я стала дуже багато замічати українських машин на наших номерах во дворах. Вот я прохожу по двору, к примеру, стоит машин 20, среди них 5 с украинскими номерами. Но это слишком много, раньше такого не было. И не только автомобили. На набережной Будви – катери та яхты с украинской пропиской. Господарі вывезли их из оккупованного Крыма. Бежали сюда, в Черногорию. Кто-то, конечно, там шел в Турцию, кто-то в Хорватию, кто куда придумал. Но таких я встречала много, очень известных бизнесменов из Украины сюда перешло. Перечекати та заховати капітал. Чорний нал в огромному кількості. Як вони оформляли документи, на кого, це ж мені не важливо. Ну, прячуть, дійсно прячуть. Якщо у тебе є потрібні зв'язки, спокійно будеш жити тут, як у Бога за пазухою. У Будві справжній будівельний бум. Все розраховано на туристів. В Чорногорії тільки зараз інвестиції по недвіжмостями самое активное. Потом смотри здесь вокруг нас, в Будве, вы видите, что только строится. Колишній заступник мера Любомир Філіпович, знаючи не все про рідну Будву, каже, син біглого президента може тут скоро з'явитися. Легально он не може здесь, в Чорногорії, почати бізнес. Правда, хто-то через якусь компанію офшорну здесь строїть или имеет какой-то бізнес. Будівельний ажіотаж скрізь на Адріатичному узбережжі. Від Будви до Тівату. Коли у вас почалися ці события, я наблюдав картини, от коли приїжджає огромний самоцей трейлер з українськими номерами, його піднімають у нього цю тент. І там все, і речі, і все, чого тільки нет. Росіянин Павло вже 10 років у чорногорському будівельному бізнесі. Застав часи, коли житло тут коштувало копійки, потім захмарні ціни, нині знову впали, а отже знову стали привабливими для інвесторів. І зараз ціни повернулись приблизно к уровню 2005-2006 года. Так що зараз час
покупать здесь земельные участки, квартири, дома. Для родини Януковичів банківські рахунки, які під санкціями, вкладати в нерухомість – спосіб легалізувати вивезені з України статки. Тому Чорногорія – чи не найкращий варіант. Люди з грошима тут не тільки можуть сховати капітал, а й сховатися самі від усіх. От ми приїхали в Бігово. Про рибацьке селище Бігове між Будвою та Тіватом пересічному туристу мало що відомо. А ось його мешканці кого тільки не зустрічали. Багато російських туристів, дуже багато тут будується. Любіці 83 роки. Вона не відрізняє росіян від українців. Тримає власний ресторан, де влітку швартуються яхти з найбагатшими людьми світу. Дуже багато російських яхт, катамарани, великі яхти, але я нікого з них не знаю. Її дочка Ясна накривала стіл для Романа Абрамовича, Бреда Піта та Анжеліни Джолі. І ще для багатьох, кого так і не впізнала. От, наприклад, строються три дома нових. Це із Росії один багатий чоловік, займається алюмінієм, він строїть. От, наприклад, Горан Брегович. Майже всі земельні ділянки на першій лінії від моря вже давно розкуплені. Ось російський бізнесмен будується, далі сербський. От напротив нас це бувший воєнний дом відпочинку Югославської армії. І тут буде комплекс частних домів, комплекс апартаментів, отель і, відповідно, причал для яхт. Ціни тут не для кожної кишені. За квадратний метр треба викласти 4 тисячі євро. Чи не найдорожчий комплекс Чорногорії – Порто Монтенегро. Теж розширяється. Зараз ми будуємо нову резиденцію на 62 апартаменти, які продаються. І зараз ми чекаємо на нових власників. Колишній судноремонтний завод «Тівату» – нині елітне поселення із дорогими бутіками і величезним портом. Ціни на апартаменти тут – від 500 тисяч до 3 мільйонів євро. Влітку тут ви можете побачити дуже знаменитих футболістів, тенісистів і знаменитих співаків. А відомі бізнесмени чи політики тут є? Так, але ми обіцяємо їм приватність, і я не можу розголошувати. А з України є? Yes. Так. Порто Монтенегро – місце для найбагатших та найзнаменитіших людей світу цього. Чиї це яхти чи апартаменти за сотні тисяч, а то й мільйони євро, персонал закладу тримає в суровій таємниці. Але звичайні відвідувачі від цієї заборони вільні, тож ми вирішили розпитати, чи бува не зустрічали тут нового інвестора. Власники та капітани яхту стоять всю зиму. Вивчили чи не всіх постояльців. Ви коли-небудь бачили цього чоловіка? Ні, ніколи. А ви чули коли-небудь про Януковича? Ні. А цю дівчину? О, вона виглядає як рай. У мене зараз серце зупиниться. Вона дуже красива. А ось наступний впізнав одразу. Чи бачили ви коли-небудь цього чоловіка? Мабуть. Як його ім'я? Янукович? Я бачив. Чи знає вона Януковича? Модель, прізвище якої у місцевих газетах друкують поруч із бізнесменом-втікачем, Сарая Вучиліч неспішним кроком заходить у ресторан. Громадянка Хорватії та Чорногорії одночасно, вона спочатку здобула собі популярність у реаліті-шоу. Заради цього зробила навіть пластичні операції. Моя перша операція була, ну, ви розумієте. Можливо, я зробила помилку із губами. Нині мені більше подобаються більш натуральні, але я не можу повернути нічого назад. Потім її оточенням стануть чоловіки з грошима. Це і дозволить розпочати власний бізнес. Минулого року я стала партнером половини казино «Гавана» тут у Белграді. Але цього року їй надійшла найвигідніша пропозиція. Я була у Чорногорії, і ми мали деяку зустріч про одну інвестицію. І вони вирішили, що я хороша у піарі і допоможу їм продати апартаменти. Я матиму добрі проценти із цього. Чи це не інвестиція від Олександра Януковича? Сарая ані підтверджує, ані спростовує. Якщо люди із журналів знають щось, я не можу про це говорити. Якщо вони знають, то можуть робити що завгодно, писати чи не писати. Але ми гарантуємо усім нашим клієнтам приватність. Але таємниці з майбутнього проєкту не робить. Будується 20-поверховий комплекс у місті Будва. Мова йде про вілу з басейном. Такої тут ще не було. Улітку вона буде завершена. І ми почнемо продаж. Влада Чорногорії на офіційному рівні відкидає можливість будь-яких інвестицій від бізнесмена під санкціями. Але навіщо світитися самому, якщо обов'язково знайдуться ті, хто буде, як кажуть, в долі? З Чорногорії та Сербії Тетяна Штан, «Факти тижня».